коли студенти навчаються в Великій Британії, вони мають пройти дуже довгий шлях до того моменту, коли стануть консультуючими лікарями. І мені здається, що це трошки обмежує можливості для кар'єрного росту. В Україні все ж таки ми маємо змогу це зробити раніше, ми маємо змогу більше розвиватись і більше себе реалізувати. Як на мене, то було б в Великій Британії краще перейняти наш досвід у всьому плані. Ми зустрічали не так багато студентів, але певну кількість, і в них така система, що в них, якщо я не помиляюсь, перші 2 роки тільки теоретична частина, а вже потім більша частина складається з ротації в клінічних лікарнях. Мені здається, що цей досвід треба і перейняти і нам, тому що це ефективніше, на мою думку. Але і теоретична база дуже важлива. Тобто без теорії практика неможлива. Однак я думаю, що нам було б краще і нашому, і українському навчанню теж перейняти це у британців. Базове навчання в нас майже однакове. Тобто по рівню знань ми не відстаємо, але звичайно через те, що вони часто можуть зустрічатися саме з клінічними ситуаціями, вони як частіше це відпрацьовують, ці знання, які вони отримують. У нас була інша ситуація, у нас був ковід, у нас війна. Ми маємо ліміти в цьому випадку. А в той час, як студенти закладів Британії, вони мають ротації, завдяки яким вони можуть відвідувати різні медичні заклади та відпрацьовувати практичні навички, спілкування з хворими, зібрання анамнезу та постановку діагнозу. У нас деякі принципи лікування відрізняються, різні алгоритми, різні підходи, але воно здається різним, але все ж таки однаковим. Я можу сказати, що я дуже змінилася з першого курсу, але ці знання, які я отримала в університеті, я думаю, що я буду їх приміняти у клінічній практиці. Тож, дякую нашому університету за навчання. Усі ці роки ми стикалися з дуже великими кількостями перешкод. Перешкод в плані ковіду, війни, але завдяки нашим викладачам це стало трошки легше. І ми дуже сильно змінились завдяки нашому університету. Я хочу сказати дякую за ці зміни. Я вдячна за можливість потрапити до Британії, до лондонської лікарні. Я вважаю, що це дуже важливо обмінюватися знаннями з іншими країнами. Щось ми можемо їм дати, щось вони можуть нам дати. І це було б дуже гарно для майбутніх студентів-медиків, якщо б наш універ робив більше таких зв'язків з іншими країнами і організував ще більше таких обмінів. Я вдячна за знання, що надав мені університет та його викладачі.